16 квітня в нього закінчився попередній контракт. Він підписав новий і після того при виконанні бойового завдання загинув. Про це повідомила голова громадської організації, учасники АТО з Хмельниччини, старший сержант 80-ї штурмової бригади Сергій Чиш. В останній путь бійця провести прийшли містяни, друзі, однокласники, ті, хто з ним навчалися у вищих військових закладах, і ті, хто працювали на Волочиському машинобудівному заводі, на якому працював сам Павло до того, як пішов служити до війська. Поховали бійця на Волочиському міському кладовищі. Залишилося в родині старший брат і мати. Зі слів його сусіда, який б не товаришував, каже: Павло за життя був хороший, вірний товариш і друг надійний.